Вельмишановний Вікторе Андрійовичу, ви знаєте, що в парламенті нами з Олегом Ляшком і кількома десятками народних депутатів ініційовано законопроект «Купуй українське, плати українцям», який надає цінову перевагу українській продукції при державних закупівлях і який встановлює мінімальні вимоги щодо локалізації виробництва для того, щоб мати доступ до цього величезного ринку державних закупівель. І цей законопроект підтримують виробники, але щодо нього лунає дуже багато критики в засобах масової інформації. Як ви, як український президент і український економіст, оцінюєте цей законопроект і що ви порадите робити народним депутатам? По правді, я скажу, я дуже тішусь тим, що на порядок дня попадає актуальне, значиме, ну, і досить гостре таке економічне питання. Чому воно гостре і чому воно актуальне? Давайте невеличку статистику наведемо того, в якій економіці ми знаходимося. У нас сьогодні 56% тіньова економіка. Наші валютні резерви найнижчі за 12 років. Наше валове падіння починалося з 17-14%. А сьогодні ми маємо економічні темпи. Якщо ними рухатися далі, то до 2013 року ми дійдемо у 2032 році. А ми маємо зовнішньоторгівельний баланс, от подивіться, будь ласка, який тут коментар читаємо. Як на Сорочинському ярмарку, доторгувалися, що нема вже чим здачі давати. Те саме можна сказати про платіжний баланс. Він у нас негативний. І особливо на 18-й рік і 19-й рік. Колосальні великі навантаження. Оця вся картина нас привела до того, що ми маємо на сьогодні найбільше історичне безробіття. Люди виїжджають до Польщі, люди виїжджають в Європу, люди виїжджають будь-куди. Вони не знаходять зайнятості. І тоді виникає запитання, а що з нами економічно відбувається? Що нам треба робити у таких випадках? От, власне кажучи, цей законопроект і пропонує на порядок дня покласти принципи, які заохочують саме головне, що нам бракує. Це інвестування. Причому інвестування власне. Пригадуйте, от коли перша хвиля еміграції української була до Канади 150 років назад, у них був лозунг, у них був принцип. Свій до свого про своє. Потім родилася ціла кооператива самопомочі, яка підняла увесь економічний рух українців, який потім став, я б сказав, зразковою моделлю, як з нічого, допомагаючи спочатку власною політикою собі, ти формуєш економічну міць держави, землі своєї. Так от, власне, це по суті на порядок дня поставлена для суспільства, для політикуму дискусія. Ми розуміємо, звідки береться національний економічний ріст. Якщо ти даєш відповідь на те, де взяти інвестицію, ти даєш відповідь на робоче місце, на зарплату, на пенсію, на бюджет, на платіжний баланс, торгівельний, на валютні резерви, на все. Якщо ти не знаєш, як акумулювати інвестицію, ти не знаєш відповіді на жодне з тих питань, з яких ми почали нашу розмову. І тому, насправді, це набагато глибша постановка питання, ніж вона здається, що це дискусія між тою ціною, яку пропонуватиме національний виробник, яку буде давати зовнішній постачальник. Насправді, ні. Давайте ще невеличку статистику згадаємо. Від Міжнародного валютного фонду ми чекаємо 4 роки 16, 17,5 мільярдів доларів. В українців під матрасами те, що говорить Інститут економіки Академії наук, знаходиться 120 мільярдів доларів. В наших підприємств
на рахунках Ностро за кордоном знаходиться 140 мільярдів. У нас є активи, які в 10 разів більші, ніж всі прямі іноземні інвестиції за 26 років. Тобто насправді ми шикарно ресурсні. Питання стоїть, як цей ресурс мобілізувати, як підняти. І тому законопроект якраз і пропонує механіку одного із секторів мобілізації інвестицій. Давайте не будемо 300 мільярдів гривень або трохи більше 10 мільярдів доларів тратити бюджетних, дефіцитних коштів на закупку продукту, послуг, в яких потребує держава. І вже ми знаходимо 10 мільярдів відповідь, як знайти цей ресурс для відтворення національної економіки. Тому, повторюю, я тішусь тим, що на порядку дня це питання, що воно зараз мобілізує, можливо, часом і протилежні дискусії, але воно нас приведе до тої істини, якою живе практично кожна економіка Західної Європи чи світу. Всі починали з того, як дати преференцію національному виробнику і національному покупцю. І тому в цьому плані постановка, вона не є більш чи менш оригінальна, ніж це робиться в Німеччині, Франції, Голландії чи в Америці. Ми задаємо і ставимо те саме питання, що ставили колись там. Тільки, можливо, вони ставили це питання років 80 назад чи 50 назад, а ми це ставимо питання зараз. Це, по-перше, що треба мати на увазі. Ми спираємося на досвід, який апробований, який працює, і тут ніякої дискредитації суб'єктів ринку немає. По-друге, це відповідає нашим міжнародним зобов'язанням і не конфліктує, не протирічить жодному із них. І третє, ми починаємо повертатися до базового принципу, як для українського національного економічного росту максимально використати, перш за все, український ресурс. І тому я відверто кажу, я хочу прийняти участь у будь-якій дискусії, яка стосується цього питання. Якщо кінець на кінець говорити, що цей законопроект можна розглядати як одну із частин отого давно очікуваного плану для країни, економічного плану. Якщо ми не зробимо супермотиви для того, щоб ті інвестиції, по яких ми ходимо, відмобілізовані були в національну економіку, звісно, якщо ми цього не зробимо, вона економічного належного приросту не дасть. І тому я переконаний, що за цією дискусією порядок денний буде поставлено законодавство про різного роду парки економічного клімату, технопарки, наукові парки, транспортні парки, портові парки, бо я переконаний, що цей інструментарій дуже гарно буде працювати на мобілізацію тих внутрішніх активів, які до сьогоднішнього дня були заморожені, виведені із активного використання. І це в значній мірі вплине на ті макропоказники, з яких ми почали нашу дискусію. Не забувайте, ми маємо інфляцію найбільшу у світі. За нами йде тільки Венесуела. 48%, якщо взяти три попередніх роки. Якщо візьмемо девальвацію, 350%, за нами йде тільки Венесуела. Це 149 місце. Тобто насправді у нас великий знак запитання, яка наша економічна практика, який план для країни економічний. І тому, щоб не бути багатослівним, я всіляко підтримую цю ініціативу
І закликаю кожного політика, кожного урядовця, кожного пересічного українця, який має вплив на подібне рішення, всіляко його підтримати.